Тільки позитив і гарний настрій на каналі «Сім нот свята» дарую вам я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». 29 грудня свої неповторні юні 19 святкує Гуралевич Оля із Залужжя, що на Мукачівщині. Щирі вітання вам, Олечко, від усієї родини, від батьків, бабусі, сестри і братів. Сьогодні у нас, кажуть вони, серйозний привід для подарунків і квітів. Це твій день народження, наша рідна. Твоє свято – 19 років. 19 років ми любуємось, не налюбуємось на нашу дівчинку. 19 років тому на світ з'явився такий яскравий промінчик сонечка. У цей чудовий день нам так тепло від думки, що ти у нас є. Бажаємо тобі усіх людських благ. Будь здорова, наша дівчинко, це головне. Будь завжди нам тим яскравим світлом, яке гріє і світить нам щодня. Твоя родина шалено цінує тебе, Оля, і повір, вони завжди будуть з тобою, завжди будуть поруч і любитимуть, незалежно від твого віку. Сьогодні у твій день народження нам дуже хочеться подарувати тобі цілий світ, кажуть ваші рідні. І те головне чарівне, що є в ньому найголовніше – це людське щастя. Щасти тобі щодня, наша рідна. Ніколи не сумуй, щиро посміхайся, сміливо мрій і йди новими дорогами життя. Пам'ятай, що все найкраще обов'язково буде попереду, а наші побажання нехай неодмінно у тому допоможуть. Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей. На свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. В цей шалений святковий час і лун.